іменні стипендії міського голови активній молоді, як стати стипендіатом та що потрібно для цього зробити. Запитуємо у гостя, який вже є у нашій студії. Це Сергій Луденський, заступник директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Пане Сергію, раді вас бачити. Добрий день. Дякую, добрий день. Справді, дуже добре, що відзначається кожного року активна молодь, це студенти і такий дуже активний вік визначився. І цього року також не виключення, війна не завадила, і студенти можуть отримати таку стипендію. Отож, розкажіть трошки про цей проєкт. Тиждень залишився. Тиждень, як ви казали, на останній день відкладається усе, аби подати заявки, але все ж їх треба подавати і треба обрати найактивніших. Ви вірно зазначили, що всі відкладають на останній момент, тому в нас залишився тиждень, аби активна молодь міста Дніпра подала свої заявки на розгляд комісії стипендіальної. Стипендія в нас називається «Імена стипендії активній молоді міського голови імені Олександра Поля». Тобто, по-перше, що тут в назві вже є, що стипендія іменна – це перша відзнака активної молоді, яка буде обрана. Це 50 кандидатів-стипендіатів. Названа в честь видатного мешканця міста Олександра Поля, пам'ятник якому стоїть на Центральному проспекті і названо дві вулиці. І саме момент, що це відзначається на рівні міського голови. Отримають молодь, яка віком законодавством у нас визначено від 14 до 35 років. І в першу чергу це ми відзначаємо їх активність. Не обов'язково це може бути відмінники навчання, скоріш за все, навіть це зазвичай не відмінники навчання, а ті, хто активний, скажімо так, на своєму фронті в громадській діяльності, окрім навчання або роботи. Можливо, військовослужбовці, адже такі можуть подавати заявки. Якщо вони студенти лише, чи не важливо, це може бути просто активна молодь, яка не вже закінчила виш, наприклад, чи будь-який заклад. Загалом молодь, як я сказав, від 14 до 35, які на момент подання мешкають у місті Дніпрі. Тобто це можуть бути і не студенти. В нас категорії такі. Перше, це студенти університетів, академій, представники молодіжної ради Дніпра або громадських організацій міста. Тобто ми розуміємо, що до громадської організації може входити далеко не студент, не школяр, а молода людина віком до 35. І друга категорія – це вихованці закладів позашкільної освіти, школярі і учні професійно-технічних навчальних закладів і коледжів, технікумів. Ну так, вікова категорія від 14 років можуть же бути і діти, ну тобто підлітки, які вчаться, можливо, це останні класи і десь, можливо, проводять дуже активну свою діяльність. І не останні навіть класи. Може, і не останні, так. Ну тобто, такий дуже широкий. Розширили ви свою, чи завжди так було? Це визначено законодавством у нас. Угу. Закон України про молодь, він вже давно визначив межі. Я маю на увазі про молоді. Стипендії. Так, не вік, а тобто цю стипендію. Це основні критерії, а саме представництво, це в нас визначено вже давно, здається, з 17-го року. Але я зауважую, що не обов'язково бути студентом, не обов'язково бути школярем. Тобто представники громадських організацій можуть подаватися, і навіть якщо люди кажуть, що я там не входжу до складу ніякої громадської організації, таких не знаю, то у нас є Молодіжна рада Дніпра, доволі така відомий консультативно-дорадчий орган, до якого можна завжди доєднатися, або навіть не доєднатися, подаватися, попросити їх подати свою кандидатуру. Угу. З приводу того, де людина може бути зареєстрована. Зараз взагалі з цим складно, тому що люди переїхали до інших країн, багато хто, і займаються також волонтерською діяльністю і громадською діяльністю. Ми знаємо, скільки організовують різних заходів, і також можна було би їх зараз причислити до тієї активної молоді, яка могла би взяти участь у цьому проєкті. Як бути з цим? Чи можуть вони подаватися? Адже вони зараз не зареєстровані. Які мешкають у місті Дніпрі на момент подання. Тобто, якщо людина з тимчасово окупованої території або з прифронтових міст приїхала до Дніпра, то вона може подаватися зараз. Тобто вона зараз тут зареєстрована. А якщо вона поїхала за кордон? Ще такий момент, бо може також, щоб люди час не витрачали, знали. Але зареєстрована тут? Так, але ж там тимчасова реєстрація також діє. Скажімо так, глобально, якщо людина поїхала за кордон, але веде свою діяльність направлену на допомогу країні і, скажімо так, пришвидшує нашу перемогу якимось чином, залучує кошти, інформує населення інших країн про ситуацію, яка склалась в Україні, доносить думку, яку, наприклад, там
можуть неправильно трактувати у бік нашого ворога, то ми в будь-якому випадку будемо розглядати і робити все можливе, аби ця людина отримувала стипендію, була відзначена. Що потрібно? Якісь докази, так? Я ж так розумію, що відео, чи це, можливо, якісь звіти так, повинні так. бути? Там є стандартний пакет документів, як копія паспорту, коду, там учнівський квиток, якщо учень, подається також характеристика, в якій описана діяльність, подання, наприклад, від громадської організації, це просто основні дані про людину. І також додається фото, відеоматеріали, які полегшують завдання комісії визначити, що це за людина. В першу чергу це фотографії або подяки, грамоти, якщо такі є, але це не головне. Це можуть бути, наприклад, навіть скріншоти з соцмереж про діяльність, яку людина веде у соціальних мережах. Це може бути просто нам передати флешку, на якій ми зможемо подивитись, що робилось, там заходи, ініціативи, проєкти. І це полегшить момент відбору. І навіть якщо цього буде недостатньо, то комісія має право, це прописано на положенні, викликати людину на такий публічний захист, на якому вона там за 2-5 хвилин сама розкаже, чому вона там варта цієї відзнаки. Так, зрозуміло. Є ще ті люди, які зареєстровані в інших містах України, наприклад, але проживають у Дніпрі. Можуть винаймати квартиру. Є теж таких багато активної молоді, яка не змогла собі купити квартири, наприклад. Так? Зрозуміло. Як бути в такому випадку? Тут все буде в індивідуальному порядку. В будь-якому випадку рекомендую цим людям звертатись до нас, бо ми ж обмежені бюджетними призначеннями. І тут є такі історії, коли, як би ми не хотіли, ми не зможемо цього зробити. Але в такому випадку я пропоную кожній людині звертатись до нас, аби ми вигадували шляхи, звісно, в рамках чинного законодавства, я зауважую, але такі, які могли б допомогти нам цю проблему вирішити. Так, ну щоб людину все ж відзначили, так? Так. Що це за відзнака? Чи вона одноразово виплачується, чи протягом якогось часу? Саме виплата – це разова. Виплачуємо раз на півроку, тобто за рік ми встигаємо відзначити два рази по 50 стипендіатів. Гроші заходять на картку, і крім цього, ми зробимо загальну зустріч з міським головою, він вручить такий символічний сертифікат, або кожному сертифікат зробимо за його підписом. Маємо надію, що все вдасться, тому що спочатку у нас заважав цим планом ковід, потім повномасштабне вторгнення, але я думаю, що цього разу ми зможемо в безпекових умовах зробити таку зустріч, де, як мінімум, молодь зможе зробити селфі з міським головою і там на згадку залишити так, собі. Так, і, можливо, ще буде відзнака, якийсь пам'ятний подарунок, так? Ви вже теж розробляєте, як так, він буде виглядати. Так, розроблений вже сертифікат, і оцей, як ви кажете, подарунок, ми зараз розглядаємо варіант, який буде більш практичним і таким пам'ятним для молоді. Але найголовніше – це стипендія. Це справді мотивує активну молодь. Розкажіть, будь ласка, минулого року, от які були відзнаки, хто відзначився, які взагалі люди прийшли, і от ви казали, що не було можливості минулого року вручити, але ж особисто не вручили, але все одно ми знаємо, хто це, так? Так, ми знаємо. Там дуже багато історій, і всі вони цікаві, своєрідні, починаючи з якихось, згадалось мені точно дівчинка у 148-й школі, причому спочатку вони були не впевнені в тому, щоб подаватися, а вона сама шиє сумки, розмальовує їх і гроші передає на армію. Я думаю, що вона і зараз цим займається, але захотіла відзначити, тому що вона в своєму маленькому віці прийняла сама для себе таке рішення відповідальне, не консультуючись, не потребуючи там, знаєте, допомоги зі сторони, просто почала це робити і реалізовувати таку історію. Це взагалі чудово, так. Коли ви комісією вже можете визначати, і ці всі історії є. Але все одно складно це зробити. Мабуть, більше тих людей, яких хотілося б точно відзначити. Чи були такі, яким довелося відмовити, на жаль. І ви розуміли, що, можливо, наступного року вдасться це зробити? Здебільшого є так, що хочеться ще когось відзначити, але вже квоти не вистачає. В нас багато активної молоді. Але ще більше для мене, наприклад, прикро, коли людина, яка дійсно заслуговує, не подає нам документи з різних причин. Дуже багато, що не вірять в себе, дуже багато думають, що хтось складне. Тобто я, наприклад, як посадовець, я розумію, що те положення прописане на 7 аркушах, це документ, без якого ми не можемо обійти. Коли я даю його ознайомитись людині
Ну, наприклад, студенту, він каже, боже, це ж я не зможу навіть прочитати. Це все зробити. Ж треба так. Час мати, так? Ну, так, тобто, так. Я теж чула дуже часто, коли люди кажуть, ну, я не буду займатися цими справами, бо в мене інші є. І вони так важливіші, і є, наприклад. Так, і я краще зроблю за цей час щось. Але все ж папірці у нас залишаються, бюрократія ж... Поки що вона не така вже й велика. Так, в принципі, так. Тут можна це все зробити, але на це треба витратити, ну, можливо, якийсь день. Якийсь час, так. Але я кажу, що там складного точно нічого нема. Просто описати свою діяльність. Знайти фотографії, інстаграм відкрив, скрінами зробив, приклав, все. Дуже часто, коли думають, що це якийсь кропіткий великий процес, хоча насправді це дуже легко подається. І тим паче, що ми консультуємо завжди, навіть на усіх доступних платформах. Наприклад, сьогодні в нас буде там молодіжний центр о 3-й годині проводити Кахут. Це така вікторина, там, де відповідають з гаджету в будь-якому місті, хоч там в іншому місті країни або в Європі, правильні питання, і вони допомагають знайти правильну відповідь. А пізніше ми зробимо в інстаграмі ефір, в якому директор департаменту буде отак простою мовою розповідати, чому треба, що робити, куди бігти, кого смикати, куди телефонувати і так далі. Тому всі, хто вагається, я зауважую, треба вірити в себе, по-перше, і, по-друге, знайти такий час для того, щоб їх подати. І ще така маленька історія про вірити в себе. В нас, не буду називати прізвище, але було одне оголошення стипендії, коли подавався такий відомий в нас і в місті, і в країні, і в Європі навіть людина, яка займається там спортивною діяльністю, і такі проекти, ну, дуже відомі. І я стою перед міською радою біля входу, щось я розмовляв по телефону і застиг там на місці. Іде студент першого курсу, перечитує своє подання. Хтось йому телефонує, і я чую телефонну розмову. Він каже, я ж все приготував і все несу. Але я дізнався, що тут подається оця людина, і я думаю, що я точно недостойний. Кладе слухавку і починає розвертатися назад. Я його ловлю за руку і починаю розповідати, що це ж не значить, що ця людина займе всі 50 стипендіальних місць. То подавайся ти в іншій квоті, по-перше, по-друге, все одно треба вірити в себе. І він так посміхнувся, передав документи, ми передивились, і там дійсно гідна кандидатура була, яка і у студентському самоврядуванні, і своя громадська організація, окрім цього, займається ще там декілька такими потужними проектами, але вони на рівні району міста і міста. І отак от... такий ви короткий, знаєте, приклад, як не повірила я себе людина. Я також з цим зіштовхуюсь постійно, коли я запрошую людей, вони кажуть, ну я не настільки можу себе вважати визначною особистістю, щоб я, наприклад, розповідав про це. Тобто це якраз саме ми з вами, мабуть, в одному колі десь діємо, коли ми розуміємо, що людина багато зробила, але настільки вважає себе, ну трохи от я нижче, ну, ніж ті всі інші. Так, я трошки посиджу, нехай я буду своє робити потихеньку, нехай і ті, хто кращий за мене, так, нехай вони отримують. Ну, а тут, бачите, інша справа. Я прийшов до того, що треба за руку брати, смикати. Так, так, я з вами погоджуюся, бо багато дуже, у нас в нашому місті взагалі зараз людей стільки достойних, які мають таку можливість отримати винагороду, хоча б невеличку, так, і тим більше в такий складний час, і для цього нічого не потрібно такого, так, треба просто оформити заявку і все. Надзусиль прикладати не треба, там все просто. З приводу спортивної діяльності, от ви казали, що і спортсмени можуть подаватися, так, науковці, можливо. Так, можливо, так. Це люди, які займаються волонтерською діяльністю. Це можуть бути і військовослужбовці, це можуть бути творчі люди, теж, які розробляють свої проєкти. І, може, теж вони можуть вважатися тими активними, які подаються на таку стипендію. Ось це багато дуже розмежувань, на ваш погляд. Ви всі будете приймати, так? Тобто це буде стосуватися різних сфер діяльності, життя нашої країни. Зрозумів питання. Приймати вже ж будемо документи всі, але, скажімо так, шансів на позитивний розгляд набагато більше у тих, хто, окрім своєї основної діяльності, встигає робити ще щось, що сприяє розвитку міста. А як ми знаємо, галузі розвитку дуже багато. І спортивний, і культурний, і соціокультурний, і громадський. Але в першу чергу ця стипендія, як вона і названа, для активної молоді, та, яка має якісь успіхи і покращує себе і разом з собою місто у громадській діяльності.
якось так. Ну ось так. А тепер наостанок ще розкажіть, будь ласка, як правильно треба все зробити, аби не було потім помилок і щоб не було такої прикрої ситуації, коли ви щось не дописали, і саме через те ви не можете подати документи. Так? Або, можливо, людина не там знайшла, шукала і не знайшла. Чи щось іще може бути. Багато нюансів. Зрозуміло. По-перше, є положення, як я сказав, але воно таке складно написане трохи для пересічної людини. Є сторінки у соціальних мережах Департаменту молодіжної політики, на яких є публікації про саму стипендію, перелік документів. Людина побачила, що запам'ятала, що не запам'ятала, це зробила, принесла нам до міської ради, і там вже ми підкажемо. Я, мої колеги підкажуть, що не вистачає, що треба виправити. Але головне, що, як ми зазначили в началі ефіру, на початку, що якщо людина відкладається на останній день, то технічно вже не буде часу це виправити. Тому треба ось тиждень, сьогодні-завтра нести, так, тим паче, якщо хтось розуміє, що чогось не вистачає, принести, ми випишемо, скажемо конкретно, що чого не вистачає, де це взяти, і буде час це виправити і додати. І тоді все вийде, особливо, якщо дійсно і досягнення є, і, скажімо так, людина направлює свою діяльність на нашу спільну перемогу. Пане Сергію, де це шукати все? Це вже так для тих, хто почув сьогодні і хоче долучитися, знає, що він багато чого зробив, то, будь ласка, розкажіть деталі вже. Сторінки соціальних мереж Департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання, Facebook, Instagram, Telegram. Окрім цього, ця ж інформація є на цих же соцмережах і плюс ще TikTok у Молодіжної ради Дніпра. Я думаю, там зможуть це знайти, навіть якщо вписати у пошуковій системі в інтернеті імені стипендії Олександра Поля, то воно точно видасть або положення, або наші останні оголошення, які ми публікували, в тому числі на сайті міської ради. І там все деталізовано прописано, просто треба цьому приділити час, сісти і знайти. Я так сподіваюся, що активна молодь, а якщо вони себе такою не вважають, але багато чого роблять, то теж будуть долучатися, саме приєднуватися так. І просто оформлювати усе, аби все ж ті 50 стипендій отримали гідні люди. Я вам дуже дякую, пане Сергію, що ви сьогодні прийшли до нас і так дбаєте, щоб справді все було так, як потрібно, так трошки мотивувати людей активних, щоб вони ще більше робили для нашої України, для нашого міста і для області. Так. Тому на це будемо сподіватися, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.